Слід за прем'єр-лігою чемпіонату України з футболу завершили свій міні-сезон і любителі футболу дворового. Чому міні-сезон, запитаєте ви? Та тому що команди встигають за рік зіграти два чемпіонати. Один восени, другий навесні. У весняній частині змагань, що розпочалася у квітні та завершилася 5 червня, взяло участь 28 команд, які були поділені на вищу та першу ліги. По 14 у кожній. Схема сезону максимально наближена до професійної. Тобто команди грають за круговою системою кожних вихідних. Краще, коли б першої ліги переходять до вищої, а найгірші змушені провести черговий сезон у першій. До того ж, на чемпіонатом єдиним живуть дворові футболісти. Організатори розігрують ще й кубок. Тобто маємо своєрідний аналог сучасної футбольної прем'єр-ліги. До того ж, на повному серйозі, адже подібні змагання проводяться ще з 2004 року. Є федерація футболу, да, вона займається футболом. А ми займаємося, як ми бачимо, для чого ми существуємо? Ми займаємося іменно дворовою. Тобто, наше направлення – це дворові пацани, щоб вони не просто шатались по вулицам, а щоб вони зайнялися чимось добрим, хорошим, і тим більше ми пропонуємо систему. Це не просто вони грають одноднівні турніри. Якщо вони попадають, становится частью пульса, это говорит о том, что где-то полгода жизни их занято спортом, а не чем-то другим.